На Івана Купала департамент культури Івано-Франківської міської ради подарував мешканцям та гостям міста фестиваль «Купальська ніч». Організатори підготували майстер-класи з народних ремесел, обирали найкращий вінок живих квітів, а також з відомими артистами, співали купальських пісень та палили магічну ватру. Відчути магію народних обрядів, поспівати купальських пісень та поводити хороводи, сплести вінки живих квітів могли усі бажаючі. Як стверджують організатори, таке свято для Івано-Франківська вже стало доброю традицією і проводиться за підтримки міського голови Івано-Франківська Руслана Марцинківа. Івана Купала проводиться кожного року, але локації інші. Було так, що ми проводили на набережні над рікою. Ми мали спроби проводити в парку нашому Тараса Григоровича Шевченка на цій літній сцені. Сьогодні ми вирішили, так як годиться, проводити ближче до води. На Купала дівчата плетуть віночки, щоб потім пустити їх по воді. Згідно з народним повір'ям, якщо вінок пливе добре, то дівчина вийде заміж. Щоб продовжити традиції своїх бабусь та прабабусь, юні дівчата приїхали на Купальську ніч. Всі знають, що у ніч на Івана дівчата плетуть собі вінки. Нам прийшла така ідея, і ми вирішили поїхати на такий концерт. Бабусі, дідусі, батьки це все святкують, і так вийшло, що наші сім'ї також святкують це свято. І ми вирішили підтримати, продовжити традиції українського народу, і взяли сьогодні батьків, бабусь і прабабусь одяги, і приїхали сьогодні святкувати. Саме для того, щоб молодь продовжувала українські традиції, задля культурного розвитку організатори склали досить насичену програму фестивалю. Ми вирішили поєднати більш фольклорних колективів, виконавців, про Івана Купала, хороводи, була Маринонька. Ну, так як годиться на Івана Купала. Ну, і, звичайно, поєднуємо з молодіжною програмою. І сьогодні родзинкою нашого свята буде цвіт кульбаби, які подарували свій виступ для нашого міста і мешканців міста. Гурт «Цвіт кульбаби» з Івано-Франківська вже давно знаний за межами нашої держави. Хлопці в унікальних вишитих сорочках з іноді жартівливими українськими піснями вже звикли цей день проводити на сцені. Івана Купала – це великий праздник для всіх українців. Це така, можна сказати, культура, традиція. Тобто всі мають збиратися, гуртуватися разом, веселитися, там якісь ігри, стрибки там через вогонь. Так. Ну і, звичайно, цвіт кульбаби завжди бере участь в таких етнофестивалях, концертах, тому що ми це любимо. Ми граємо в стилі етно-фолк-рок, тому ми підтримуємо завжди такі фестивалі. Це, можна сказати, такий перший концерт в Івано-Франківську на Купала «Цвіт кульбаби». Купальське вогнище, згідно з переказами, має велику міфічну силу. Купальська ватра на міському озері, українські пісні та віночки у воді – усе так казково та чарівно. В організаторів є день на перепочинок, а потім беруться за проведення Дня Незалежності. Стверджують, що готують багато видовищних локацій. Ми плануємо дуже багато цікавих таких креативних моментів. Нехай це буде маленьким секретом. Я думаю, ближче до свята ми потихеньку їх будемо ці карти відкривати. І для того, щоб люди могли прийти і самі побачити, і прийняти участь. Учасникам свято Івана Купала сподобалось. Переможці конкурсів отримали свої подарунки, разом з артистами співали купальських пісень та стрибали через магічну купальську ватру.